Заручники конфлікту. До обласної громадської організації «Самопоміч» звернулися власники квартир у новобудові на Мазепи 35А. Вони стурбовані останнім рішенням міської ради, яке визнає скандальний будинок незаконним і таким, що підлягає знесенню. Кажуть, вклали у законно придбане житло останні заощадження, а тепер гроші можуть пропасти. Чомусь зараз наша влада сказала, що цей будинок треба знести. Люди, схаменіться, будь ласка, ми вклали всі свої кошти. Куди влада дивилася, якщо пройшло півтора року, люди вклали всі свої заощадження, і тепер вони хочуть знести будинок. Я особисто бачив містобудівні умови і обмеження, і де написано було, що за будинок дозволяється будувати в цих умовах восьмиповерховий будинок. Відтак, на карту поставлена доля майже 200 мешканців, які мали б жити у новобудові. В обласній організації «Самопоміч» вивчили проблему людей та перевірили усю дозвільну документацію. Висновок – їх можуть залишити без помешкання незаконно. Наша приймальна вивчила ці питання. Ми дійшли сумного висновку. Припираються права, на конституційні права на отримання житла громадян, які отримували помешкання в цьому будинку. Можливе знесення будинку, каже голова обласної організації «Самопоміч» Ігор Банах, свідчить про недієздатність окремих депутатів міської ради вирішувати проблеми в місті. Навпаки, такі горе-обранці їх продукують. Однозначно, що на наступних виборах в міській громаді треба думати, кого вони обирають депутатами від своїх округів. Депутат в першу чергу повинен дбати про спокій в місті і про те, щоб все відбувалося згідно чинного законодавства. Тож в організації «Самопоміч» пообіцяли мешканцям захистити їхнє законне право на житло.